Від Матея, Святої Євангелія читання. Будьмо уважні. В той час, якийсь чоловік приступив до Ісуса і, припавши йому до ніг, каже: «Господи, змилуйся над моїм сином, бо він причинний і тяжко не здужає. Часто кидається вогонь, часто й у воду. Я бо привів його до своїх учнів, та вони не могли його зцілити. О, роде невірний та розбещений, відповів Ісус, доки я маю бути з вами, доки терпітиму вас? Приведіть мені його сюди». Ісус поразив йому, і біс вийшов з хлопця, юнак видужав тієї ж хвилини. Тоді підійшли учні до Ісуса на самоті і спитали: «Чому ми не могли його вигнати?» Ісус сказав їм: «Через вашу малу віру. Бо істину кажу вам, коли матимете віру, як зерно гірчиці, скажете цій горі: перенесися звідси туди, і вона перенесеться, і нічого не буде для вас неможливого. А щодо цього роду бісів, то його виганяють лише молитвою і постом. Як вони зібралися в Галилеї, Ісус сказав до них: «Син чоловічий має бути виданий у руки людям, і вони його б'ють, але третього дня він воскресне». І вони тяжко зажурили. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! В сьогоднішньому Євангелії євангелист Матей наголошує знову ж таки на вірі, що кожному буде за його вірою. І сьогоднішня подія, яку він описує, це була про батька. Про батька і сина. Син, який був одержимий злим духом. Злий дух кидав його і воду, і вогонь. Батько життя не мав. Тому що тяжко дивитися, коли твоя дитина хвора. А ще більше, коли вона є одержима. А ще більше, коли всі вказують пальцем, втікають від твоєї дитини і кажуть, що ми не хочемо з нею мати нічого спільного, адже вона одержима. На серці батька був великий біль. Однак він почув про Ісуса. Почув про Ісуса, який зціляє. Почув про Ісуса, який виганяє бісів, який робить чуда, який дає нове життя. Він повірив. По його вірі він приводить сина. Але бачимо, що не він приводить сина, але хтось інший. Бо читаємо, що говорить він з Ісусом і каже: «Ісус, приведіть його сюди». І тоді його приводять в той час, коли батько є з Ісусом. Тобто навіть батько не міг дати ради сину своєму. Привели. Ісус виганяє біса. Син отримує нове життя. Він стає звільненим. Він стає здоровим. Він знову повертається до життя, до сім'ї, до друзів. Господь робить чудо. Він зціляє. Одержимість. Одержимість можна розуміти різними словами, бо одержимість може бути як залежність від чогось. Одержимість – це хтось, коли одержує тебе. Однак апостол Павло каже: «Я не дозволю нікому і нічому, щоби володіло наді мною». Бо якщо хтось або щось починає володіти мною, то тоді це є вже одержимість. Кожен з нас, напевно, має певну якусь одержимість. Хтось, можливо, від азартних ігор, від комп'ютера, інтернету, Фейсбук, соціальні мережі, алкоголь,
тратити багато часу не на потрібні речі, і можна робити перелік довгий. І кожен з нас себе знайде в цьому переліку, що ми також є одержимі, що щось володіє нами. Однак, чи це бути добрим, добре бути одержимим? Напевно, що ні. Ще святий Августин свого часу сказав, якщо в тебе Бог буде на першому місці, тоді буде все на своїх місцях. Коли Бог на першому місці є, тоді Його благословення, Його ласка, любов повністю спливає на наше життя, на всі ділянки нашого життя. Наприклад, коли ми ставимо якусь річ або когось вище замість Бога, тоді Бог знаходиться десь, не знаю, де, на якому місці, чи ми тоді будемо отримувати благословення, чи ми тоді будемо щасливими без Бога. Напевно, що ні, бо ця річ буде володіти мною. Я тоді не зможу чути голосу Божого. Тоді треба, щоб мене хтось привів до Ісуса і сказав, Господи, рятуй його, спаси, і щоб твердо вірив. Кожен з нас має прибігати до Ісуса. От тим сином, це можна сказати, є наша душа, яка є також одержима. Не біймося прибігати до Ісуса, не біймося просити Його про наше зцілення. Тяжко визнати деколи, що ми є поранені гріхом, однак так воно є. Не біймося, прибігаймо до Ісуса, доручаймо Йому своє життя, будьмо з Ним, а Він як лікар завжди буде допомагати, зціляти і буде провадити до вічного царства в небі. Амінь. Слава Ісусу Христу!